як вважають представники бізнесу і Міністерство економіки та торгівлі, економічного розвитку та торгівлі, що книга в європейських країнах такої книги відгуків пропозицій немає, що вона ще, як кажуть, з Радянського Союзу застаріла. Після, як кажуть, протягом цього місяця, після відміни книги відгуків пропозицій, ми зустрічалися на перевірках з представниками дійсно бізнесу, суб'єктами господарювання. І більшість суб'єктів господарювання вважають, і не від в них ці книги відгуків пропозицій так і є в куточках споживача. Нововведення теж є, що в кожному районному центрі від відділу захисту споживачів є представник, який проводить консультації, надає роз'яснення законодавства про захист прав споживачів в кожному районному управлінні Держпродспоживслужби.